Перед тим, як дозволити знімальній групі п'ятого каналу дістатися позицій, військовослужбовці уважно вивчають обстановку та прислухаються до сторонніх звуків. І тільки потім дають команду рухатися далі. На Приазов'ї незвичайне затища. Мовчить навіть ворожа стрілецька зброя. В такі дні українські захисники посилюють пильність. Ми завжди чекаємо зі сторони окупантів провокацію. Вони розуміють, як, де, коли потрібно стріляти. Вони розуміють, де, яке направлення спокійне. Где расслабляется этот військовослужбовець, ходи просто, так сказать, не пригинаясь, не быстро, и не пытается его подловить. Проросійські бойовики влаштовують провокації за допомогою безпілотників. У них залітають два безпілотника. Один, я так понял, как отвлекающий маневр работает, а другой в это время вичисляють наше місцезнаходження і скидають воги на нас. Боєць із позивним «Ахтунг» родом із Тернопільщини, але більшу частину життя мешкав у Москві. Проте, коли російські найманці окупували Донбас, а в Росії почали переслідувати українців, повернувся на батьківщину. 14-го все було прекрасно, та що навіть я з друзями нормально, хорошо общався, а потім в 14-му я неожиданно там для своїх друзів став бендеровцем. Мусора делали рейди, і вони ловили, ну от буквально у тебе весь український паспорт, все, тебе забирали, а там далі вже все по накатаній, то есть могли деньги забрати, збити, викинути. Повернувшись, чоловік одразу пішов добровольцем на фронт. Згодом підписав контракт зі Збройними силами. І вже шостий рік разом із побратимами захищає від агресорів Маріуполь. Бійці розповідають, минулої ночі окупанти поводилися тихо. Ну як тихо, періодично стріляли, але спокійно парочку раз. Але на удивлення, більш-менш, да, безшумно. Ну були постріли, із-за туману. Туман дуже сильний був, і вони прострілювали за туману, тому що думали, що може наша ДРГ може проникнути. Несподіване затишчя бійці пов'язують із ротацією, яка нині відбувається у лавах проросійських найманців. Олена Уланова, Олег Коріний, Донецька область, п'ятий канал.